Моя мать і мій батько були гарячими прихильниками совєтського ладу. Ну і а після це все, після коли мати це зрозуміла, батько арештували, а вона все, вона відійшла від гета, працювала у школі наставниці і ніде нічого не писала, нічого робила, щоб вигадувати от такого, як я, бо так би навряд чи щось отрималося. Батько мій був переконаний амаль за год до смерті. Він тільки сказав, що він помилявся. А так перед гетом 20 годов сидівши у турмі у Сибіри, там, ну, у зоні там, він вернувся і мене весь час переконував, що ідея ця чудовна, і гэта замысел чудовний, і починали це добрі люди, от такі як Ленін, не вірю. А після от такі падлюги сапсували, значить, як там Сталін, там інші. І от каб не гэтыя дрэнныя людзі, это ж самы лепшы строй бы на свеце пабудавалі. Это было перакананне майго бацькі. Так. І ўжо на самым прыканцы жыцця ён зразумеў, што не, што індывідуум павінен за сябе адказваць і з чалавека ўсё павінна пачынацца, а не з дзяржавы. Я магу ганарыцца бацькам, таму што у яго справе ні одной закладной ні на кого ён не напісаў, як яго там не допікалі і не катавалі, так? А у других же справах гэта ёсць. Ну, ведаеце. І у мяне наогул мая маці лічыла сваёй лепшай сяброўкай жанчыну, якая фактычна была стукачом. Яна лічыла, што яна да апошніх дзён, значыць, ей верыла. Вот такие бывают подеи. Я спочатку хотел поступить на телебачение у институт сувязи у московский. Але на телебачение не то, что вот вы робите, а на телебачение техничное. Московский институт связи. И навод поехал туда. Узял там, поехал туда. И видите, что меня спынило. Приемная комиссия. С тылу заходжу. То теперь у меня нос обсыван, это дом недоброго. И пробачьте, там сортирный пах такие. Ну я подумал, как я пошел в этот институт, эти пахнет туалетом, это, и не сдавал документы, вернулся назад. Подал документы в университет на физику. Мне, может, и потянуло на некую гуманитарную эдукацию, но мать весь час мне говорила, что есть соправданная эдукация. Это соправданная эдукация, это вот лекары, например, это химики, например, так, биологи, например, математики. Врешті-решт, ну, мне до физики тянуло. Когда я встретил свою наставницу русской мовы, и когда доведалась, что я поступил на физику, так я на лет не стратила притомность. Боже, это, говорит, это сухая, это такая ужасная наука. Зачем вы туда пошли? Вы же могли быть нормальным человеком. Многие щиро верили, что это все правда, что весь добробыт там от Сталина, что все, что хочете. Плакали. Ну, а поступово это все, ну, разумение приходит не одразу. Я, например, думаю, что саправды это и врачи-здрадники, какие там мне лечили. Это все была, ну, такая антижидовская кампания. Ведайте, я больше зато я вам скажу. Я приехал, коли у Краков, у 74-м годе, я николи не был диссидентом, зауважьте. Иду и чую выступление короля Войтыла, он после стал папой римским. И он, ну, говорит такую правду, или публично говорит, я думаю, чего его в турму не посадят? У нас всех таких бы уже садили. Я прослухал его 5 проповедей. Я думаю, что вот робится в этой Польше, это квітнее та антисоветчина, що це таке? Я обурався внутрішньо, бо я був совєтським чоловіком і тяжко це витискаю себе по сьогоднішній день, пробачте. Час ловлю себе на думці, що хочу дійничати по-большевіцьку. Як ми довідалися про Чорнобиль? Подходить студентка на практикумі до керівнички, і показує їй, що от яка активність її замірена. То ця керівничка, значить, так само у прозвищах усе можу назвати на сьогоднішній день Авданіна наша, значить, вона каже, це глупість, ідіть і перемірюйте.
не може такої активності бути, розумієте? Тому що, ну, це ми з малими активностями. Та йди, Міра, і знову так каже. Ну, йдіть, посмотрите. І іншими словами, виясняється, що великий радіоактивний фон з'явився у Мінську. От увесь цей совєтизм во всій неприглядності проявився при цьому Чорнобилі. Я не можу пойти там гвалт підняти, нема ж цієї газети, куди ви можете надрукувати. Усе контролюємо. Ми утворили такий комітет, і все, одна шеймя докладував Борисєвич. 6 чоловік, я вже навіть не пам'ятаю, хто. Іншими словами, я тут зрозумів, що ця система, вона підштурхує на злочинні учинки.